Як подолати марнотратство? От постійно хочеться щось купити. Новий телефон, до прикладу, хоча телефон ще нормальний. І через це великий ризик влізти в борги, як себе контролювати. Звісно, що хотілося б там, не знаю, там якийсь там одяг, чи якусь там техніку, чи там ще щось. Але людина повинна постійно ставити собі питання, чи те, чим я користуюся, мені справді потрібно. Можливо, мене цікавить цей престиж. Можливо, мене цікавить це відчуття новинки якоїсь. Потрібно задати собі питання, чи справді я повинен собі це купити. Я знаю дуже багатьох, насправді дуже-дуже багатих людей. Я також знаю, що ці люди є дуже сильно скромними. І не купують собі чогось зайвого. Обходяться, ну, не останньою моделлю якогось там телефону, не останньою моделлю якогось там автомобіля. Харчуються також скромно, хоча могли би собі більше дозволити. Чому? Тому що ці люди заощаджують на якісь речі, допомагають комусь іншому. Тому, ну, я не кажу злидарювати, ну, я не кажу там не харчуватися чи там не лікуватися, коли це потрібно. Ці речі базові, вони мають бути. Але коли є шопоголізм, це біда. Його потрібно лікувати, його потрібно в собі обмежувати. Не потрібно витрачати гроші на непотрібні речі. Тому, коли ми з вами проходили, якщо добре пам'ятаєте ту ситуацію з Ексодусом, пам'ятаєте, Ексодус 90. Ось, і це започаткував Бен, американець, мені запропонував це, я це прийняв, і там серед того Ексодусу було кілька вимагань. Це там приймати холодний душ, молитися кожен день розарій, але також обмежити себе на період цих 90 днів в купівлі непотрібних речей. Тобто, ну, продукти потрібні купую, але більше не купую нічого. Взагалі, зовсім. Потрібно себе штучно обмежувати в цих справах, тому що, ну, можна бути марнотратним, а це гріх.